Геннадію Володимировичу, будь ласка, нашим глядачам розкажіть, якими є головні пріоритети в роботі органів прокуратури на сучасному етапі? Основними пріоритетами в роботі прокуратури, що визначені колегією Генеральної прокуратури, є захист соціально незахищених верств населення, захист інтересів держави від злочинних посягань, захист прав дітей, а також прав громадян на оплату праці, соціальне та пенсійне забезпечення, додержання конституційних прав громадян в місцях обмеження особистої свободи. Окрему увагу відомство зосереджує на запобіганні та протидії хабарництву і корупції, захист економічних інтересів держави від неправомірних посягань у бюджетній сфері. Не залишається поза увагою і питання земельних правовідносин, екології та охорони довкілля. Чи є механізм відпрацьований, як люди можуть повідомити органам прокуратури про якісь порушення? Зазначу, що в прокуратурі області, як і в прокуратурах районах, заведена практика і є телефони гарячої лінії. На даний телефон може звернутися будь-який громадянин області, в тому числі і підприємець, щодо порушених відносно нього прав. Вже за результатами таких повідомлень до відповідальності притягнуто 5 посадових осіб контролюючих органів. А як можуть поскаржитися на порушення своїх прав діти, коли вони зазвичай не знають, що таке органи прокуратури і чим вони займаються? Питання захисту прав дітей є одним із пріоритетів діяльності прокуратури області. Крім того, це є пріоритетом діяльності не тільки прокуратури, а й відповідних контролюючих органів. Відповідно до наказу Генерального прокурора, в прокуратурі області працює відділ щодо захисту прав і свобод дітей. В кожній прокуратурі району є відповідний працівник, на якого покладені дані обов'язки. З нашої ініціативи у всіх середніх закладах області була розміщена інформація щодо телефонів, можна їх назвати телефони довіри, з контактними телефонами ювенального прокурора та кримінальної міліції у справах дітей. Відповідно до цих телефонів діти можуть дзвонити в разі, якщо дитина вважає, що порушені її права чи скоїться якийсь злочин. Прокуратура Тернопільщини, чи має вона свої якісь особливі завдання? Основні пріоритети в роботі кожної прокуратури визначені, як вже я зазначав раніше, генеральним прокурором в рішенні колегії. Однак в кожному регіоні є свої особливості. Якщо говорити про Тернопільщину, то ми приділяємо додаткову увагу питанню збереження та відтворення лісових ресурсів та утилізації відходів. Як приклад хочу привести, що на Тернопільській області виділено 514 гектарів земельних ділянок, які відведені під полігон для утилізації твердих відходів. Однак тільки 6 гектарів мають відповідні документи. Тому ми продовжуємо роботу в цьому напряму і ставимо питання про активізацію роботи як органів самоврядування, так і органів влади. Геннадій Володимирович, чи готові ви розповісти, що прокуратура області зробила уже за цей рік? Органи прокуратури області проводять значний обсяг роботи, спрямований на захист конституційних прав громадян та забезпечення законності в регіоні. Так, лише за перший квартал цього року, відповідно до актів прокурорського реагування, було відшкодовано 4,5 мільйона гривень боргів по заробітній платі. За кожним таким документом реагування стоїть конкретна людина. Крім того, прокуратурою області заявлено позовів на загальну суму 22 мільйона гривень. Вже судами задоволено позовів на суму 2 мільйони 200 тисяч гривень. І в ході розгляду зазначених позовів було добровільно відшкодовано 800 тисяч гривень. Прокуратура області і надалі буде стояти на позиції щодо поновлення прав громадян та відшкодування збитків, заподіяних державі та окремим громадянам. З початку року вже виявлено і розпочато 19 кримінальних проваджень з ознаками корупції, із яких уже 7 направлено звинувальними актами до суду. Крім того, за позовами прокурорів по кримінальним провадженням було відшкодовано збитків на загальну суму 1 мільйон гривень, які були заподіяні діями корупціонерів. Також всіма правоохоронцями області, в тому числі і прокуратурою області, складено 28 протоколів про корупційні адміністративні правопорушення, із яких 27 вже розглянуто судами і відповідні особи притягнуті до відповідальності. Однак є факти, коли протокол складається, коли суд виносить рішення про відповідальність адміністративну, однак ця посадова особа залишається на посаді і не звільняється. Тому прокуратура в таких випадках заявляє позови і ставить питання перед відповідними посадами щодо звільнення займаних посад. Окремо хотів би зупинитися про проведену роботу прокуратури області щодо земельних правовідносин, де за документами реагування прокурорів районів
повернуто у власність держави близько 600 гектарів землі і близько 2000 гектарів попереджено про незаконне вибуття із державної власності. І на завершення, які завдання ставити перед своїми підлеглими на 2013 рік? Основне завдання, яке перед органами прокуратури ставить президент України, генеральний прокурор, і це відображено в Конституції України, в кожній справі бачити людину, щоб кожен громадянин не залишався без захисту, а злочин і порушення проти держави не залишалося поза увагою правоохоронців. У зв'язку з цим, в передачах, які ми спільно готуватимемо з вашим телеканалом, ми будемо висвітлювати реальну роботу органів прокуратури і її результати. Ми хочемо, щоб люди довіряли прокуратурі та знали, що кожен українець перебуває під захистом професіоналів, які стоять на сторожі закону. ВІЛ-інфікована волинянка потерпає від свавілля керівництва Збаразької виправної колонії. Стаття із такою назвою з'явилась на сайті одного з луцьких інтернет-видань. Автор статті від недавно звільненої подруги засудженої дізналася, далі цитата, «До людей в колонії ставляться як до непотребу, засуджені змушені важко працювати, грошей не отримують, медикаментів не допросишся, з температурою ходять на роботу». На статтю відреагувала Тернопільська обласна прокуратура. Справу особисто контролює прокурор області Геннадій Мовчан. Засуджена, про яку йде мова у статті, у розмові з прокурором запевняє, про себе не читала і нікого не просила, аби про неї писав. Щось із описаного спростовує, щось підтверджує. До лікарів у колонії, каже, звертається рідко. Далі у ході розмови жінка розповіла, ліків для засуджених катастрофічно не вистачає. Там нічого немає завжди, ніяких медикаментів, там більше їх немає, ніж вони є. Медикаментів закупляємо за рахунок грошей, які приходять до нас з Києва, 2-3 тисячі в середньому місяці. Недостатньо, бажано отримати трохи більше. Начальник медичної частини стверджує, що профілактичний огляд засуджених відбувається щорічно, за графіком і дотримуючись відповідних правил. Крім того, ув'язнені мають право на отримання медичної допомоги за зверненням. Сьогодні у Збаразькій виправній колонії відбувають покарання 585 засуджених. З них частина – хворі з особливим діагнозом, які періодично потребують диспансерного лікування. Поцікавився прокурор і побутовими умовами утримання ув'язнених. Попередньо Збаразька прокуратура фіксувала порушення температурного режиму. Були відповідні подання. Ну, якщо я приходжу з роботи, у мене ноги мокрі, я хотіла би зігрітися якось, хоча б, то це неможливо, тому що батареї холодні. Пенітенціарна служба в Тернопільській області на своєму офіційному сайті розмістила заперечення на викладені в публікації матеріали. Однак за результатами внесеного прокуратурою подання, значна частина фактів знайшла своє підтвердження. І до відповідальності притягнуто начальника сектору охорони здоров'я Управління Державної пенітенціарної служби в області, начальника колонії, його заступника з інтендантського та комунального побутового забезпечення та начальника медичної частини Збаразької виправної колонії номер 63. Подібна ситуація є і в Купишинецькій виправній колонії номер 112. Встановлено, що незважаючи на реагування органів прокуратури області, порушення вимог чинного законодавства про матеріально-побутове та медико-санітарне забезпечення засуджених продовжують існувати і надалі. Окремих приміщень ще недостатній температурний режим, відсутні градусники, водогінні крани. Санітарно-технічний стан приміщень на виробництві незадовільний, потребує капітального ремонту. Зокрема, засуджені, що працюють у столярному цеху, не забезпечені спецоглядом та предметами індивідуального захисту. Приміщення туалетів, умивальників у відділеннях брудні. Стеля та стіни покриті конденсатом, у плямах і в цвілі. В умивальниках окремих відділень протікають крани з водою. Недостатні природні і штучні освітлення у коридорах відділень. Є порушення в частині надання медичних послуг ув'язненим. За результатом перевірки прокуратури Тернопільської області внесено подання як адміністрації установи, так і керівництву управління Державної пенітенціарної служби України в Тернопільській області з вимогою усунути виявлені порушення. Працювала комісія і у Бережанській виховній колонії. Раніше виявлені порушення санітарних умов в харчоблоці виправлені. Кімната для миття посуди. На даний час цю кімнату закуплено 44 квадратних метри полової плитки, закуплено 40 метрів погонних водяних труб, а також закуплено ванни, 4 ванни для миття
посуди. Частина зауважень, що були відображені внаслідок попередньої перевірки, знаходяться в стадії виконання. Особливу увагу комісія звернула на харчування вихованців колонії. В раціоні неповнолітніх додатково не передбачено свіжі фрукти та овочі, що є проблемою на законодавчому рівні, оскільки нормативи харчування засуджених є однаковими як для дорослих, так і для дітей. Вітамінами неповнолітніх у колонії забезпечують у таблетках. Недоліки, раніше виявлені комісією обласної прокуратури в роботі медико-санітарної частини, також виправлені. Питання протипожежної безпеки теж було предметом розгляду комісії. За результатами перевірки встановлено ряд порушень, що носять капітальний характер. В загальному такого роду перевірки дають свої результати. З часу проведення попередньої віднайшлися відповідні кошти для вдосконалення матеріально-технічної бази профтехучилища, яке діє на території колонії. За результатами перевірки будуть внесені відповідні реагування, винні особи будуть притягнені до відповідальності. Упродовж листопада-грудня 2012 та січня поточного року вже притягнуто до відповідальності 14 посадових осіб установ виконання покарань області, в тому числі заступника однієї з колонії та працівників управління. В січні поточного року зазначені питання були предметом обговорення на розширеному засіданні колегії прокуратури області. За її результатами голові Державної потенціальної служби України скеровано подання про усунення порушень законності, діяльності установ та відповідальності керівництва управління області. Неповносправні діти теж потребують особливої уваги суспільства. Питання дотримання прав дітей обговорили в обласній прокуратурі. Спільно з спеціалістами контролюючих служб прокурори перевірили дотримання закону України про охорону дитинства, зокрема щодо захисту прав дітей-інвалідів та дітей з вадами розвитку. На початок року в області зареєстровано близько 4,5 тисяч дітей-інвалідів, 10% з яких визнано інвалідами вперше. Питання захисту дітей в обласній прокуратурі вважають пріоритетним. Саме тому перевірки усіх служб і закладів, які опікуються дітьми, постійно на порядку денному. Лише за втручанням прокуратури області в цьому році більше 100 дітей-інвалідів забезпечено відповідним технічним пристосуванням. Ще 4 дитини отримали можливість пройти повноцінну реабілітацію. 32 забезпечено індивідуальним навчанням. Крім того, при здійсненні відповідних перевірок прокуратурою області надалась принципова оцінка контролюючим органам. За документами реагування поставлено питання про притягнення до відповідальності 73 посадові особи. Прокуратура області із залученням спеціалістів органів державного контролю та місцевих органів влади перевірила додержання прав вихованців Петриківського обласного дитячого будинку-інтернату. Там сьогодні живе 62 вихованки, з них 28 дітей-інвалідів з вадами фізичного, розумового розвитку, з психічними розладами, 15 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Перевіряючих насамперед цікавило медичне, освітнє, санітарне і правове забезпечення вихованців дитячого будинку. У ході перевірки з'ясувалось, що у 2012 році установа профінансована лише на 73% від потреби. Якщо у минулому році затрати з загального фонду бюджету на один день на одного вихованця для харчування склали 9,6 гривень, то у 2013-му наполовину менше. Витрати на медикаменти за день у минулому році склали ледь більше гривні, а у 2013-му – 40 копійок. Через нестачу грошей упродовж багатьох років вихованці будинку-інтернату не забезпечуються санаторно-курортним лікуванням. Перевіряючи, зафіксували порушення правил технічної експлуатації електроустановок, невиконання умов договорів оренди, земельна ділянка площею понад 14 гектарів, яка відведена з закладу у користування, не оцінена та не облікована, що створює передумови для зловживань. Прокуратура області відреагувала на викладені порушення поданнями, які перебувають на розгляді. Особливої уваги суспільства потребують і люди з невиліковними недугами, зокрема хронічною хворобою нирок, які потребують замісної ниркової терапії гемодіалізу. Лікування хворих методом гемодіалізу є відповідальним та довготривалим процесом. Саме тому прокурорська перевірка звернула особливу увагу на стан дотримання прав хворих, які лікуються таким способом. В результаті перевірки комунального закладу Тернопільської обласної ради «Тернопільська університетська лікарня» встановлено, що забезпеченість нирковою замісною терапією хворих з термінальною нирковою недостатністю області складає лише 63,4%, у той час як по Україні цей показник становить 86,5%. На даний час в лікувальному закладі за допомогою методу гемодіалізу лікується 135 пацієнтів. Та 45 осіб з термінальною нирковою недостатністю очікують такого лікування. За статистичними даними, в області на кінець 2012 року налічується 85 осіб з нирковою недостатністю 3-4 стадії. Крім того, шляхом вибіркового опитування хворих встановлено, що впродовж 2012 року та минулого періоду поточного року мали місце випадки відсутності в лікарні медичних препаратів, необхідних для проведення процедури лікування методом гемодіалізу. У зв'язку з цим пацієнти за власні кошти неодноразово купували медикаменти, насамперед гепарин, фізрозчин, винт
вата. На момент завершення перевірки кошти на ліки для хворих були в розпорядженні університетської лікарні в повному обсязі. Таким чином, прокурорська перевірка галузі охорони здоров'я показала, що не все залежить від наявного фінансування. Значна частина порушень стосувалася питань елементарної дисципліни працівників та посадових осіб, а також сумлінності у ставленні до своїх функціональних обов'язків.